Дорогі глядачі, вітаємо вас на українській телемережі «Контакти». Якраз тепер пропонуємо вам розглянути головну причину, оголошену причину нападу Росії на Україну. І щоб розглянути, власне, цю тему нацизму в Україні, маємо дуже велику приємність і шану вітати доктора Ігора Щупака, який є директором Українського інституту вивчення Голокосту ТУКМА, також член Українсько-німецької комісії істориків і член ради директорів UJE, Ukrainian Jewish Encounter, заслужений працівник освіти України. І, власне, ми мали нагоду зустрітися, спільно працюючи на справах UJE. То, пане Ігоре, вітаємо вас на нашій передачі. І, власне, хочеться зрозуміти цей наклеп на Україну і для людей України по відношенню до нацизму. І розумію, що весь діалог міняє безвідповідальний виступ пана Лаврова, міністра закордонних справ в Росії. Яка ваша реакція на таку безвідповідальність? Ну, я хочу нагадати, що саме ляпнув, сказав Лавров. Значить, він зауважив таке в інтерв'ю одному, якому давав, що він, Зеленський, висуває аргумент, яка може бути нацифікація, якщо він єврей. Можу помилитися, але у Адольфа Гітлера теж була єврейська кров. Це абсолютно нічого не значить. Мудрий єврейський народ каже, що самі найзасятіші антисеміти, як правило, євреї, в родині не без уроду, як у нас кажуть. Це заявив Лавров в інтерв'ю італійському каналу Mediaset. І ви знаєте, ось начебто декілька речень всього, які збурили абсолютно весь світ, і не тільки Україну, і не тільки Ізраїль, тому що очільник Міністерства закордонних справ Ізраїля Єїр Лапід назвав це таким, що не можна вибачити, обурливим і історично помилковим заяву Лаврова. І російський посол був викликаний для роз'яснень і вибачень. Але, звичайно, очікувати це від російських імперіалістів, що вони будуть вибачатися за те, що вони є імперіалістами і провідниками людиноненависницької рашистсько-путінської ідеології, очевидно, це зайве. Щодо цієї самої заяви, розумієте, якщо якась людина, тим більше публічна людина, вона говорить, що для неї має значення, що, мовляв, самі євреї є антисеміти, і таким чином можна перекрутити, що самі євреї тоді себе і знищують, тому що знищували євреїв антисеміти-нацисти, знищували погромщики, і це те, що за звичкою фальсифікації Лавров вкладає в уста самого єврейського народу, він звідки це взяв? Єврейський народ каже, що найзатятіші антисеміти, як правило, євреї. Звідки він це взяв? Звідки він це взяв? Звідки взяли, що в Україні є нацисти? Звідки він взяв, що хтось хоче напасти на цю нещасну Росію, кому вона потрібна? І звідки це? З повітря. Але справа в тому, що якщо серйозно розмірковувати над тим, що відбувається, це абсолютно логічно. Логічно тому, що та ідеологія, яка панує в сучасній путінській Росії, це є ідеологія тоталітарна, це є ідеологія імперська, це є ідеологія шовіністична. І вона насамперед зараз діє по відношенню до українців і до українців як політичної нації. Тобто і знищити хоче Росія українців як політичну націю. Тому зараз іде дискусія про уточнення поняття геноцид, який фактично здійснює
Російська Федерація проти України, українського народу, тому що Росія намагається знищити українську державність, знищити українську національну самосвідомість, знищити українську історичну пам'ять. І це те, що означає намір і намагання знищення народу, політичної нації українці, до якої входять, звичайно, етнічні українці, а також громадяни України і мешканці України, які захищають його різного етнічного походження, включно з росіянами, євреями, кримськими татарами, поляками, німцями, білорусами і, звичайно, українцями, етнічними українцями. І, очевидно, я б хотів більш детально поговорити про те, що це за ідеологія і існує в сучасній Росії як панівна, і що спонукало Росію до нападу на Україну? Пане доктор, і це фальсифікація, я думаю, має сильне відношення до тих відзначень, що Росія планує тепер на 8 і 9 травня. Чи можете якийсь коментар про це трошки сказати? Справа в тім, що це дуже слушне запитання, особливо напередодні цих травневих днів. Справа в тім, що всі знають, весь світ відзначає День перемоги над нацизмом німецьким і День перемоги у Другій світовій війні над німецьким нацизмом 8 травня. Це і в Канаді, і в Сполучених Штатах, в Європі і таке інше. Але ж ми знаємо, що в Росії, так само як в Совєтському Союзі, намагаються відзначати це 9 травня. Ну, що називається, не як у людей, але я не буду вдаватися в деталі, коли, яке було підписання, що спочатку підписали німці капітуляцію з союзними командуючими, а потім вже на прохання Сталіна з Жуковим і таке інше, це було повтор. Але головна теза, що в сучасній Росії, що Росія перемогла, значить, Німеччину, Росія, і це навіть згадуються мені слова Сталіна на банкеті після перемоги у війні. Він проголосив, що хоче випити за великий російський народ, народ переможець. І тому, коли ми говоримо про відзначення дати, я хочу сказати, що активна ідеологічна машина Росії, вона працює дуже потужно. Я десятки років вивчаю Голокост, знищення нацистами євреїв і все, що з цим пов'язано, і опір Голокосту, і подвиг українських праведників народів світу, і знищення євреїв нацистами і їх посібниками, таке інше. І я вивчаю нацистську пропаганду. Я думаю, що вона справді була найбільш ефективною в 20 столітті. Але хочу сказати, що на сьогодні, і не тільки я, інші прийшли, дійшли висновку, що найефективнішою в історії є сучасна російська, рашистська, путінська пропаганда, тому що вона використовує і певні досягнення психіатрії, психології і впливу на свідомість людей, і тому що використовує технічні засоби. Це телевізор, який заміняє реальність. І тому такі страшні речі ми бачимо, що каже абсолютна більшість населення Росії, підтримуючи агресивну війну, підтримуючи знищення людей, і це якщо 90% це такий самий жах, як був з німцями під час окупації. І ця пропаганда діє, у тому числі в Канаді, і дипломатичні представництва, які поки що існують в багатьох країнах Заходу, російські, вони намагаються зорганізувати якісь акції на День перемоги, залучаючи до них ветеранів війни, але під російськими знаменами, намагаючись показати, що росіяни завжди були і є переможцями над нацизмом. Насправді вони продовжують політику нацизму по відношенню до цілих народів. І ви знаєте, колись Черчиллю приписувало фразу, він це не говорив, але сенс цієї фрази досить відомий, що фашисти майбутнього
будуть казати, що вони є антифашистами. Оце зараз сталося з російською політичною елітою і, на жаль, з російським суспільством. Пане доктор Ігор, дуже дякуємо за розмову і роз'яснення тих всіх деталів. Дорогі глядачі, це заслужений працівник освіти України доктор Ігор Щупак, рівно член Ради директорів UJE Української єврейської зустрічі.